Є окрема стаття бюджету на підготовку військ. Минулому році ця сума була трохи більше мільярда гривень. Я хочу сказати про те, що я наполягаю на тому, щоб в цьому році ця сума була збільшена мінімум в два рази. Тому що нема смислу в той техніці, про яку ви кажете, отримати нову техніку, якщо ми не вміємо воювати. На жаль, у нас навчальних центрів по Україні дуже багато. Але рівень їх обладнання потребує серйозного вдосконалення. Нам треба обладнання, нам треба зробити ті навчальні центри такі, щоб наші хлопці, коли виїжджають в зону проведення бойових дій або отримали нову техніку, вони вже були повністю готові до виконання завдань. На пальцях вчити не можна. Тому моє глибоке переконання в тому, що ми на правильному шляху. На це треба гроші витрачати і достатню кількість.